Світлана Гладишева – сімейний фотограф. Фотографує новонароджених вже протягом 14 років. Має власні тематичні проекти, зокрема «Малюки до року». Лілія Задворна – психолог, керівник клубу «Сінемологія. Психологія емоційного інтелекту». Я рада вітати вас у ранковій студії «Нового дня». Доброго ранку! Доброго ранку! Сьогодні ви поділитесь із нашими глядачами подією, яка цікава буде для підприємців нашого міста. Тож, давайте детальніше розкажемо, що ж це буде таке відбуватись. Да, мероприятие очень интересное будет проходить 26 августа. Мероприятие будет целый день, в 9 часов регистрация, и с 10 до 21 будут лекции, и в конце вечера будет развлекательная программа. Хочу сказать, что вот эта идея проведения мероприятия была такая спонтанная. Однажды вот мы трое девочек собрались за чашечкой кофе, вот, и решили сделать такой проект, чтобы организовать всех предпринимателей города Николаева для совместной деятельности, потому что очень много людей хотят какие-то завести партнерские, да, отношения, быть интересным, да, есть бизнесы, которые перетекают, да, один в другой, могут быть полезны друг другу, и как бы у них нет, можно так сказать, места встречи. И вот такие мероприятия, они объединяют. То есть люди могут послушать много интересной информации и плюс еще быть взаимовыгодные друг другу. Ну вот, когда мы уже столкнулись, как бы уже начали общаться, да, вот со своими знакомыми, потому что мы в первую очередь со знакомых начали, да, те люди, с которыми мы уже общаемся, с которыми нам легко, да, которые знают нас. С которыми можно пойти на контакт. Да, которые знают нас и с которыми мы пересекаемся по своей работе, то мы столкнулись с такими нюансами, что люди, мы организовали, у нас есть группа на Фейсбуке, да, вот группа, есть мероприятие, которое мы создали, где могут люди добавиться, да, и написать информацию о себе, о своем предприятии. Ну, у некоторых как бы предпринимателей были в этом сложности представить себя, представить свой бренд, написать о себе. Они вот прям спрашивали, а как нам это написать? Ну, я им говорила, берите как бы пример с меня, но мы поняли, что эти темы очень актуальны. И, соответственно, вот из этих запросов, да, которые приходили, мы подбирали спикеров, то есть вот нас три организатора, вот еще Татьяна Головко, да, она эксперт в сфере нейропсихологии, она вот непосредственно вот занималась подбором спикеров на лекции. Лекции на тему бренда, лекции на тему продвижения себя в соцсетях, лекции о эффективном выступлении. У нас будет одна такая фишечка еще интересная. Лекции будут проводиться с 10 и до 7 вечера. Тобто впродовж цілого дня можна отримати цілий багаж порад. Да, ну, соответственно, мероприятие целый день, то между лекциями будут перерывы, и также учтен обед, поэтому как бы все будет очень комфортно и вполне доступно. Особливістю вашої поради, вашого заходу, тому що не тільки поради будуть, а й щось корисне для других половинок і сім'ї головних членів підприємства, тобто навіть сімейний захід такий буде. Да, получается, ту дату, которую мы выбрали, да, мы подбирали ближе к учебному году, да, как бы уже лето закончилось, да, и семьи возвращаются уже с отдыха, да, с отдыха уже, потому что дети идут в школу, да, соответственно, тоже надо готовиться. Мы выбрали выходной день, потому что в будние дни люди чаще заняты, да, работой. И поскольку выходной день – это семейный день, то мы решили сделать дополнение к нашему мероприятию. Ну, приглашаем всех семьями. Так, чтобы, знаете, как у меня даже вчера вот люди спрашивали, я говорю, папа идет на лекции, либо мама идет на лекции,
да, тот, кто владелец бизнеса, да, а семья уже отдыхает. Семья, дуже гарна така ідея. Да, сім'я відпочиває, і как бы получается, і как бы все вместе, і у них є інтереси. Вот, хочу рассказать, у нас на мероприятии 4 будет 4 зоны. 4 зоны — это первая — бизнес-лекции. Вторая зона — у нас идут игры, которые будут проводить психологи. Вот, Лина, а я уже подумала, расскажет. Игры для дитлахів. Игры, да, это второй будет зал. Третий зал — у нас будет проводиться мастер-классы для детей и взрослых. Абсолютно мама с ребенком могут присоединяться. У нас 5 мастер-классов, да? 5 или 6. 5 мастер-классов, все это расписано по времени, то есть участники, есть программа, участники приходят и, соответственно, в программе могут посещать прям вот так вот мастер-класс, еще один, и целый вечер вот полезно проводить время. Вот, и четвертый зал — у нас идет ярмарка. Ярмарка с дегустацией, поэтому все жители города Николая могут прийти, продегустировать, приобрести. Тобто я розумію, що ви запрошуєте не тільки підприємців, але й потенційних підприємців. Сім'ями, да, сім'ями. Сім'ями. И еще у нас будет зона развлекательная, мы делаем ее для деток. Во второй половине дня, после обеда, когда будут проводиться мастер-классы, также будут у нас аниматоры, и закончится мероприятие у нас угощениями для детей. Спонсоры предоставили нам мороженое, шарики, и будет фирменный торт. Ви так все гарно розповідаєте, я не підприємець, я звичайна людина, але мені вже хочеться потрапити на цей захід, тому що, по-перше, отримаєш навички в бізнесі, це знадобиться у житті 100%. По-друге, можна відпочити з сім'єю. У нас зараз у такий час дуже мало є можливостей, щоб дійсно для всіх членів родини було цікаво. По-третє, будуть смачно годувати. І це немаловажлива причина, чому варто завітати на захід. Ще й для дітлахів, потім ще буде заохочення, морозиво, повітряні кульки. Ось мені цікаво, окрім того, що ось було сказано, ігри, майстер-класи є для дітей, ігри є і дорослі для бізнесу. Ось про це мені хочеться детальніше, про ті ігри, на що вони будуть направлені. Ну, там буде група психологів, які будуть проводити трансформаційні ігри, де можна розкрити себе, можна щось узнати для себе, подолати якісь свої страхи для того, щоб далі будувати своє якесь майбутнє, фінансове майбутнє. І будуть також ігри для дітей. Будуть аніматори для діток, буде аквагрим, буде. Тобто це все наші спонсори цим всім забезпечують. Також будуть катання на лошадях, дітки зможуть покататися. Це буде все безкоштовно. Так що, якби всі учасники, які зараз в нас є, нас збиралося 3, а зараз нас вже 33. Так що люди долучаються, тому що вони хочуть розвиватися, хочуть щось узнавати для себе і знайомства. Тобто нетворкінг – це знайомство, об'єднання, от такого нашого. Ви сказали, що на вашій сторінці у Фейсбуці варто написати про себе, так, долучитися до когорти. Це обов'язкова ланка реєстрації? Чи можливо, якщо в мене немає бізнесу, я тільки хочу навчитися, мені варто просто написати про себе, чи можна просто вже прийти у дату конкретно? У нас є група, бізнес-група, да, Нетворкінг Ніколаїв, так називається, да, клуб Нетворкінг Ніколаїв, в якій люди представляють себе, вони показують свої роботи, презентують свій бренд, указують свої контактні дані. Для жителів міста Ніколаїва ми створили мероприятие, де можна зарегістрироваться, отметить, да, вот кнопочку «Пойду», да, и таким образом проявить свою активность, да, и, соответственно, прийти на праздник. Причем я хочу сказать, что ограничения нет. В 9 часов регистрация, можно приходить прямо с 9 утра и с нами до вечера отмечать. А ось для людей, які, я розумію, зараз час технічного прогресу, але якщо немає сторінці у Фейсбуці, не можеш зробити цю відміточку, що я піду, чи можна прийти просто о 9 годині
ранку на реєстрацію, зареєструватися і стати учасником вашого нетворкінгу? Так, звісно, можна. Ми якби зробили оголошення, вони навіть висять в під'їздах, візді можуть люди побачити, який буде захід, що там буде проходити, ярмарка, скуштувати від наших різних спонсорів вкусняшки, тортики, сладості. Ну, буде тобто, багато буде, солодощів. Буде багато дуже солодощів, кава. Тобто, якби будуть лекції, так і між лекціями люди зможуть там ходити і куштувати. Якби ми всім забезпечили і от все об'єднилося само собою. Ну, я хочу сказати за рекламну нашу роботу. У нас не тільки в Фейсбуці є реклама, да, есть программа с указанием времени и даты. Есть также странички у нас в интернете, в Инстаграме. Можно только тоже посмотреть. Кроме этого, мы заказывали флаера, которые раздаются возле супермаркетов лично людям в руки, вот, да, у кого семьи. Просто индивидуально могут приходить по одному человеку, то есть неограниченное количество. Когда мои знакомые обращались ко мне да, о том, сколько человек может прийти, то они сразу записывались по 6, по 8 человек. Ну, то есть определенная компания, да, они сразу с детьми хотят прийти. Вот в місті їм так удобно. Ми з вами чимало говорили про те, що буде, як буде, скільки можна прийти людей, як буде все заохочено. Але не сказали найважливішого. Ми не сказали, де це буде відбуватися, куди треба йти. Значить, наше мероприятие буде проводитися 26 августа з 9 часов регистрації, начало лекції в 10 утра, і, соответственно, в 10 утра у нас буде ще одна така фішечка, у нас буде б'юті-зона працювати. Ага. То есть любая девушка, да, любая мама может прийти и поучаствовать в таком как бы мини-проекте. Будут работать стилисты, фотограф, которые, соответственно, вашего образа, в котором вы пришли на мероприятие, подберут вам, соответственно, уже прическу и макияж. И фотограф сделает пару портретов на память. Ну, ничего себе. Ой, девчата, вмеете вы вмовлять, мне уже хочется, уже 26 число, 26 серпня, точно ничего не планую, и весь день буду... І красивою буду, і нагодованою буду, і знання отримаю всією сім'єю відпочину. Де це буде? Місце. Це буде Лазурна 11, Рів'єра, комплексне здання, там є картина-галерея, там буде це все проходити, там є три зала і є площадка, там, де будуть діти розважатися і... Получати задоволення. Дякуємо, дівчатка. Сподіваюся, що ви, як організатори, також отримуєте дійсно небачене задоволення від того, скільки миколаївців завітає до вашого заходу. І що дійсно, як вже було сказано на усіх ваших програмках, що бізнес у Миколаєві із режиму офлайн перейде до онлайн. Так. Я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії.